Телеведуча Соломія Вітвіцька. Якщо ви її не бачите в ефірі, це означає, що Соломія десь подорожує. Подорожі – її велике захоплення. Окрім журналістики і подорожей, у Соломії Вітвіцької є чимало захоплень. Вона ніколи не сидить на місці і завжди у вирі подій. Про те, як стала телеведучою, чому відмовилася від кар'єри у Німеччині, та яке несподіване зізнання під час інтерв'ю зробив чоловік Соломії Влад Кочетков. Дивіться за мить. Вона завжди має серйозний і впевнений вигляд у кадрі. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Напевно, більшість людей думають, що я народилася вже з мейком і з зачіскою. А яка ж Соломія Вітвіцька в житті? Привіт! Що довелося пережити телеведучій просто в прямому ефірі? Дякую, що він живий. Яке несподіване зізнання про їхні стосунки зробив чоловік Владислав? Ну він же ж не озвучував цього. Та мамою скількох дітей вже стала телеведуча? О, я щаслива взагалі. Дивіться просто зараз у ЖВЛ. Вона готується до прямого ефіру. Одночасно її роблять і зачіску просто за робочим столом. До такого темпу Соломія Вітвіцька вже звикла. Під час мейкапу за лічені хвилини до ефіру встигає записати сторіс і ще й пожартувати з колегами. Тепер тобі треба вибити тату. Негативний ПЛР-тест. Мені навіть здається, що досі виглядаю не як традиційна ведуча новини навіть в ефірі. Річ у тім, що Вітвіцька раніше вела нетипові новини. Зіркові конфлікти, пересуди та репортажі з гламурних тусівок. На всьому цьому зналася Вітвіцька. Розповідала про зірок і сама не щулась, як стала нею. Упізнавати її на вулицях почали з 2011-го. Щойно на екрані з'явився проект ТСН «Особливе». Вітаю в ефірі ТСН «Особливе», я Соломія Вітвіцька. Спочатку все складалося так, що ефектну брюнетку дивилися б по телевізору не українці, а німці. Після навчання у Львівському університеті на факультеті журналістики Соломія поїхала за програмою культурного обміну в Німеччину. Навчалася там на курсах німецької в Нюрнберзі. Її вже чекали на двох факультетах у німецькому виші. Але Вітвіцька вирішила займатися журналістикою на батьківщині. І в 28 років прийшла кореспонденткою на улюблений 1+1. Робила там найбільшу кількість сюжетів саме через те, що мені це страшно подобалося. Соломії запропонували спробувати себе в ролі ведучої кінофайлів, коротких рубрик до розважальної програми. Так почалась її кар'єра ведучої. Хоча навіть коли вела шоу-бізнесові новини, роботу кореспондента не полишала. Була постійно на зв'язку з зірками, я знала всі ексклюзиви, я постійно з ними спілкувалася. Так було до 2014-го. Тоді через політичну ситуацію в країні зіркові новини закрили. Для висвітлення подій шоу-бізнесу вона створила телеграм-канал «Особливе з Соломією». Там вона ділиться ексклюзивами про знаменитостей. Альоша на мене образилась, коли на концерті я побачила, що вона вагітна. Та канал про зірок для Соломії – радше хобі. Адже вона з 2014-го працює ведучою ТСН. Ці та інші новини розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Ми не знаємо цих всіх новин на пам'ять. Звісно ж, у нас є суфлер. Неможливо вивчити випуск 25-хвилинний на пам'ять. Та це не означає, що ведучі бездумно читають новини. Навпаки, вони мають розбиратися в кожній події. Якщо суфлер вийде з ладу, ведучий має розповісти своїми словами. Соломія зізнається, часом новини бувають такі, що з'являється клубок у горлі. Підірвалися двоє військових на міні, і я коли читала прізвище Віктор Залевський, я розуміла, що я дуже добре знаю цю людину, що я з ним дуже товаришую, ми не одного разу зустрічалися і на фронті. Так, в перші роки війни на сході України Соломія їздила на передову. Зараз допомагає людям з інвалідністю і підтримує військових. Соломія навідує родини ветеранів, які захищали Україну і повернулися до мирного життя. Допомагає шпиталям. Стала куратором проекту «Переможці», присвяченого ветеранам-героям і паралімпійцям, що втратили кінцівки, але не втратили силу духу.
понеділку, п'ятницю я вела ТСН, а в суботу-неділю я їздила на передову. Вона, як ніхто, знає, що відчувають і як переживають їхні рідні, адже її брат військовий. Служив у Криму, допоки його частину не заблокували. Дякую, що він живий. Коли вони вийшли, брата відправили в АТО, і я поїхала за ним в АТО, і перша поїздка була до брата. Та Соломія підтримувала Северина не тільки на фронті, а й в цивільному житті. Допомагала рятувати його дружину від раку. Вони лікувалися, зокрема, в Києві. Я пам'ятаю, що це був такий тривалий період. Та хвороба перемогла, і брат Соломії втратив свою дружину. Телеведуча, скільки ставало сил, підтримувала згорьованого брата. Сама Соломія теж потребувала підтримки. Нею став її чоловік Владислав. Пара разом вже 8 років, а познайомилися вони теж завдяки телебаченню. На одному з корпоративів. Звісно, Соломія мені сподобалась, бо вона яскрава була, і в неї є така енергетика, її дуже помітна, я теж її помітив. Наші основні стосунки розвивалися в переписці, тобто ми активно спочатку не зустрічалися. В той момент не було навіть можливості на мобільному телефоні це робити, тому що... Це з ноутбуків ми робили, так? Да, да. На комп'ютері, там, на роботі чи вдома. Тоді смартфонів ще не було. Не було смартфонів. Кожен день вони чекали на повідомлення одне від одного, а потім почали зустрічатися. І вже за рік, коли Соломії було 33, пара побралася. Владу тоді було 25. Молоду сім'ю стали запрошувати на світські події, які так не любив Влад. Однак з'являвся там заради коханої. І навіть зрідка давав інтерв'ю журналістам. Та лише зараз, за 8 років стосунків, тільки для ЖВЛ, Влад зробив приголомшливе зізнання. Що найнезвичніше вам було? Знаходитися в тіні дружини. Як би я це на початку не казав, що мене це не турбує і це все нормально, я зараз через 8 років можу сказати, що знаходитися в тіні дружини амбіційному чоловіку – це важко. Будь-який чоловік, він хоче бути головою сім'ї. І, в принципі, в нас так плюс-мінус воно десь є, але відчуття такого все одно немає. Ну, напевно, тому що це Соломія Вітвіцька, публічна людина. Ну, він же ж не озвучував цього, тобто теоретично просто, що йому там некомфортно з незнайомими людьми, там, чи він не любить позувати на фотокамери. Ну, така була версія. Та зараз Влад ставиться до популярності дружини інакше. Він пишається своєю успішною дружиною. У позаробочий час вони, як правило, разом займаються екстремальними видами спорту і багато подорожують. Але все удвох. Пильна публіка почала цікавитися, чому пари після стількох років досі немає дітей. Це справа особисто кожного. Я не скажу, що я child-free чи щось такого плану. Тобто ми явно не ходимо по лікарях, по бабках і так далі. От, і відповідно, зі здоров'ям у обох все гаразд. Ми над цим активно працюємо, все, що можна сказати. А доки в неї немає власних дітей, Соломія всю себе віддає хрещенникам. Привіт! Соломія – багатодітна хрещена мама. Серед них і донька двоюрідного брата Ніколь, і дочка ветерана, з яким ведуча познайомилася на фронті, і син Світлани Тарабарової Іванко та інші. Северин. Похресник і брат Ярема. Оля, вона сестра моєї похресниці Дарини. Маруся, це моя найстарша похресниця. Яринка. Вітвіцький завжди є кого бавити. Свою хрещену дітвора ніжно називає Соля. Обнімати! Гратися, обніматися, ну коротше, вона мені як подушка. Подушка чи подружка? Подружка і подушка. І подружка, і подушка. А коли не виходить побачитися наживо, то похресники вмикають 1+1 і стежать за своєю успішною хрещеною. Ярина, вона теж хоче бути телеведучою, як хрещена. Саме тому Соломія Вітвіцька на досягнутому не зупиняється. Ведуча проходить проби, бо завжди шукає нові телеісторії. Успішні люди здаються всім якимись, напевно, такими ідеальними. Напевно, більшість людей думають, що я народилася вже з маєком і з зачіскою, от. Але не все так просто, і я думаю, що завжди є чого прагнути більше. Не хочу загадувати, але впевнена, що все буде ще круче.